Шишига, яка зроблена на кшталт командно-штабної машини, можемо працювати в автономному режимі без генераторів, без бензину, без дизеля на протязі 5 діб. Значить, ось дивіться, хочу зауважити. Оця частина дозволяє нам створити радіозв'язок БАТу, покривши 20-25 кілометрів в залежності від рельєфу. Це фактично одна із основних частин цієї машини. Значить, так, щоб ви зрозуміли, це був мертвий кунг, скло, нічого взагалі не було, машина була не на ходу, двигун, гума, гальма, це все, що бачите, все своїми руками, силами взводу зв'язку зроблено. Значить, те, що я говорив, 5 діб нам дозволяють працювати за рахунок інвертерно-безперебойного джерела живлення і 5 акумуляторів на 150 ампер. Тобто ми виїжджаємо і всі засоби зв'язку, спецзасоби називати не буду, інтернет-засоби, радіоефір, зарядження всіх будь-яких акумуляторів, 5 діб ми можемо робити в автономному режимі взагалі без питань. Сонячні батареї, потім ось екофлоу, все волонтерське, до речі, все волонтерське. На станку зробили приблуду для зарядки акумуляторів Motorola. Дуже зручно, під руками, під ногами не валяється, поставив базу, заряджаєш, контролюєш. Знову ж таки, випросили в РАО для зручності радійки окремо, акумулятори окремо, зарядні бази окремо, антени окремо, десь на виїзд рота виїжджає, ящик схопили, в джип кинули, поїхали, все всім роздали, всі задоволені. Угу. Безпечно, якісно, зрозуміло, з ячеєчками, з усіма тік. У вас зразковий порядок? Да, я порядок люблю. Перший виїзд, можу сказати вам чітко, 8 перших діб, я спав по 2 години, поки все організував, поки розподілив, поки забезпечили, поки запустилось. 8 діб по 2 години. І потім, коли начальник служби зв'язку побачив мій стан, він дозволив мені поспати 12 годин, навіть вартового біля мене поставив, щоб я поспав 12 годин. Ті, хто знаходиться безпосередньо на КП батальйону, да, їм кратно важче, вони там сплять уривками. Ті, хто трошки знаходяться ззаду, бо це виходить, знаєте, як вахтовий метод. Вони там відбули 4-5 діб на КП батальйону, ми їх забираємо назад. Ну і таким чином такий йде оберт, тому що реально важко психологічно і все інше. Кліщіївка, Курдюмівка, Зарянівка – це позаминулий наш виїзд. Да? Основну на себе повністю всю силу взяла – це радіоефір. Радіоефір – це, як ви розумієте, Моторола, радіостанції, переносні і мотороли, ну, звичайні моторошки і автомобільні. Значить, складнощі, да, от ви запитуєте, які складнощі. Якщо так вже напросто, лапідарно, так, щоб всім було зрозуміло, складнощі можна умовно розділити на 3 частини. Це складнощі особового складу. Під час бою, коли обстріл, все інше, дуже важко себе контролювати по звітах, по втраченні радіостанції, про те, що вона була захоплена. Ми радіостанції паролимо, і тому хлопці там третя доби, вони навіть пароль не можуть ввести, настільки вони замордовані. А друге, це технічна складова. Технічна складова, це, як ви розумієте, це все рівно якісь кабеля, якась техніка, яка от в Бахмуті в нас за один тиждень 3 кабеля просто посікло настільки, що ми їх навіть відновити не могли. Ну, але ж знову ж таки, завдяки волонтерам, нам за 2 дні новий прислали, кабель метр коштує 110 гривень. А його там треба, наприклад, там 30-40 метрів, щоб нормально розвернути ретранслятор. Ну, то таке. Тобто технічна сторона. І третя сторона складна – це ландшафт. Ландшафт постійно грає з нами злу шутку, тому що волнову хвильову фізику не обманеш. І якщо рельєф складний, то робота ретранслятора поскладнюється, оминати гори, там ще щось, і з цього виникають певні негаразди і неприємності. Курдюмівка, Зарянівка, на другий роб ретранслятор добивав ідеально, взагалі питань не було. Другий роб – це друга КСП роти була, а на перший роб КСП роти номер 1 добивала через раз. І це не із-за того, що ми неправильно щось зробили, а це із-за ландшафту. Повернулись з Кліщівки, Курдюмівки, Зарянівки, зробили аналіз, мозговий штурм, понапридумували всього-всього-всього, але
приїхали сюди, під Бахмут, і нам це нічого не стало допомоги. Там ми були в лісі, поле, а тут ми зайшли в міську забудову. Тобто все, що ми планували, від слова взагалі не було потрібно. Так. Але по місті заоптимізувались, і да, зв'язок в місті інший, але є і маленький плюс. Лінія розгортання фронту Бата була кратно менша, ніж, наприклад, Курдюмівка-Зарянівка. Тому потужності ретрансляторів навіть в міській забудові практично було достатньо. Більш того, певна кількість підрозділів працювала на прямих каналах, тобто не використовуючи ретранслятор. Виїжджали проти нас реби, і хлопці навіть приносили мертві радіостанції. Ми спочатку на них сварились, що можна було зробити радіостанцію, що вона взагалі без якихось налаштувань і прошивки. Один раз перепрошили, другий, на третій день ми зрозуміли, що це не вони. Тобто працює напряму реб, глуше, вбиває радійку, не знаю яким чином, але да, реби працюють і заважають нашому ефіру. Там, наприклад, перед штурмом вони беруть, ложуть весь зв'язок, і тоді їм простіше атакувати. Є обладнання, не буду називати, яке дозволяє вирахувати покоординатно навіть точку розташування цього реба, і тоді можна навести арту. У нас такого обладнання нема, і нам, зв'язківцям, Богу дякувати, воно не потрібно. Це більш туди до радіорозвідки, до арти і таке інше. А реби – це неприємно. 10 березня 2022 року, коли була оголошена друга хвиля, в яку входять ті, хто вже проходив військову службу, я пішов, відніс військкомат свій військовий квиток. Ну і десь, не пам'ятаю вже якого числа, там, мені здається, на початку квітня позвонили, я прийшов і мене привезли в цей батальйон. Все. Враховуючи те, що я срочку проходив в зв'язку, мене забрали у зв'язок. На жаль, те, що я проходив по срочці 30 років назад, нікому не цікаво, тому що це польові кабеля, комутатори, телефони Та-57, тапіки. Зараз, Богу дякувати, цього всього нема, тому що дуже неприємний момент. Ми на Курдюмівці мали неприємну нагоду. Була вимога, щоб ми розкинули польовку. Це польовий кабель. Ми її розкинули 10 кілометрів, завели навіть на другий роб. Перший же мінометний обстріл її посікло повністю, і два зв'язківця пішло її відновлювати, обидва 300-х. Це що Рудай? Це те, що Рудай, американець виводив, да, здається? Так, да, це ж мої хлопці. За цей час я тим чи іншим чином врятував 6 людей. Наприклад, двоє з них – це наші зв'язківці. Ми втратили зв'язок, і вони мали його полагодити. Zero. To fix our communication. І я один супроводжував їх на нуль. And, on the way back, we got... І по дорозі назад нас затисли під час перестрілки з росіянами. І схоже, у них був важкий кулемет калібру 12,7. Heavy machine gun. And we took the brunt force of that. Обох зв'язківців поранили одночасно. І я лишився з ними один. Одного поранили ось сюди, в ногу, іншого в ліву руку, прямо посередині. Купа крові. Слава Богу, обоє живі. Наскільки те, що вас вчили тоді, співвідноситься з тим, що зараз вам по факту доводиться з цим працювати? Взагалі ніяк. Нуль. Те, що було тоді, зараз не працює взагалі. Зараз працюють сучасні технології. Все. Тоді того не було і близько не було. Тобто тільки сучасні технології. І от ще раз те, що я вам вже казав, що добре, що взвод зв'язку підбираються люди специфічні. Да? У нас є айтішники, в нас є люди, які пишуть самі програми. І завдяки цьому певну частину технічно скриту, да? Код-плаги для радіостанції, прошивки радіостанції, там якісь нюанси, ми можемо робити всередині, нікого не просячи не допомоги, там нічого. Важливо. Чому? Дивіться, на БАТ видано, наприклад, 100 радіостанцій. Цифру називати не буду, з усіх показників. Видано на БАТ 100 радіостанцій. Наприклад, 60 з них пішло на передок. Умовно, да? Якщо буде втрата однієї радіостанції, всі 99 інших радіостанцій треба перешивати код-плаг на інші частоти, на інші канали. Без варіантів.
От просто без варіантів. Тому, якщо ми можемо створювати котлаги самі, ну, це шикарний варіант. А ми можемо. І от знову ж таки, начальник служби зв'язку наш Сан Санич, коли в нас було 2 місяці передишки, практично всі зв'язківці можуть робити не котлаги, а просто прошивку радієк можуть робити всі. Ми заоптимізували таким чином, що в нас є 3 джипа, причому 2 з них волонтерських, а не державних. На цих 3 джипах є 3 екіпажа з приблизно однаковим IQ, і тому, якщо б така негода була з прошивками радіостанції, 3 екіпажі виїхали в 3 різні точки, і таким чином ми максимально швидко відновили зв'язок всього БАТу. Я скажу вам те, що я почув від командира, не суть якої нашої роти, після Озарянівки. Значить, коли були провали зі зв'язком, і роти просили підтримки нашої арти, то якщо не було зв'язка, вони не давали координати, і по нашим позиціям працював міномет. Як тільки це ставалося, тут же з'являлися 300-ті, ну, от, 300-ті і неприємні наслідки. Коли зв'язок все гаразд, реагування інших підрозділів, там, БПКР, мінометників, артилерістів, він доволі швидкий, і тому там пристрілятися і постійно гатити по наших хлопцях, які напередку, в них так не вдається. Тому це один з найважливіших моментів. Нема зв'язку, нема підтримки. Там вже не говорячи про такі речі, як зайти на позицію, вийти з позиції, скоординуватися між собою, і не тільки там між якимись своїми Альфа там і такими іншими, да, а з сусідами навіть, тому що у нас постійно, ми сусідам даємо радійки, як в колодець, на жаль, тобто не повертають, вони нам дають, ми повертаємо. З сусідами теж треба координувати свої дії для того, щоб якось все ж таки більш-менш можливість була працювати. Тому зв'язок, сказати, що він надважливий, ну, не можна, але недооцінити його важливість теж ніяк. Шикарна фраза. Якщо зв'язківців не видно, да, от просто ніде їх нема, значить, зв'язком все гаразд, в баті все добре. Якщо зв'язківці починають бігати, як мурахи, і щось руками махати, значить, зв'язком біда, значить, в баті не гаразди. Тому давайте, от зв'язка як не було, так нема, як не видно, так і нема.